Так, таємничий жанр смертельної гри. Для тих, хто не знає, це жанр, який належить до сімейства трилерів, у якому герої з якоїсь причини повинні брати участь у грі на виживання. Деякі люди вважають, що чи не найвизначнішим елементом цього жанру є соціальна критика, та ні, не дуже. Хіба ви хочете написати мені дисертацію на тему критики соціуму у пилі чи бляха воїнів всіх часів? Подекуди автор хоче сказати, що те, що йому не доподобає, то погано, подекуди він просто хоче вбивати дурбеликів у езотеричний спосіб. Сьогодні ми говоримо про гру друзів, яка належить до ще рідкіснішого під типу гри в дедукцію, особливістю якої є наголос на хитромудрощі між персонажами та їхню здатність розв'язувати головоломки. Згадайте Данганронпу чи будь-яку іншу схожу гру, та ви матимете приблизне уявлення, про що я кажу. І скажу вам чесно, цей жанр кепсько адаптується в аніме чи взагалі будь-який формат, крім відеоігр чи манги. Причин цьому дві. По-перше, інтерактивність. У манзі ви уявляєте персонажам голоси, рухи, манери чи решту елементів, що роблять історію живою. У грі ви напряму берете участь у подіях, що є чи не найважливішим елементом. Ви не лише керуєте персонажем, ви розблоковуєте стосунки між персонажами, даруєте їм подарунки, читаєте діалоги, тощо. Як ви вже зрозуміли, можливість особисто брати участь у сюжеті набагато більше, ніж у негнучкому аніме. Більш ніж певен, що манга гри у друзів цікаве та веселе чтиво, явно повинно бути повільнішим за аніме, що вже типово для адаптації. А, так, як же я міг забути розповісти вам про сюжет? Отож, жив був на світі звичайний японський школяр, звали його кому яке до того діло. Та мав він 4 друзів, характери яких типово для таких історій різнилися від тупий до має емоційну травму. Тож один із них вирішив заплатити 2 мільйони єн для того, аби взяти участь у найпафоснішому соціальному експерименті грі у дружбу. Тим, хто бере участь, видають здоровезний борг, який ділиться навпіл між ними, та вони повинні грати, щоб цей борг виплатити. Та жоден із них не здогадується, що решта несуть за спиною страшену ношу. Гаразненько, я це серйозно сприймати не можу. Загалом протагоніст, убивця з підлітковим максималізмом, що здатен маніпулювати людьми, тоді як решта довбнів чи просто другорядні персонажі, або ж я якорем для тупої моралі головного героя. Власне, це я і мав на увазі під інтерактивністю. Більш ніж певен, що читати це було б весело, коли воно все повільно, та ти сам озвучуєш персонажів у своїй голові. У аніме ж все визначено наперед, а тому і нудно. Не кажучи вже по-друге з проблем цього жанру, що японці, вочевидь, ймуть мало віри щодо розумових здібностей пересічно глядача детективного жанру, тож у будь-якому детективному аніме все зазвичай зводиться до того, що детектив просто вибльовує цілий довідник стосовно того, як він розв'язав цю загадку. Та чим воно надуманіше, тим більше той довідник містить у собі шизофазії. І говорячи про шизу, знаєте, як у всіх цих іграх на дедукцію є простенькі задачки, що мають певні приховані задачки. У грі ти сам повинен ті задачки з'ясувати, що в свою чергу робить вас поблажливішим. У аніме ж подібні задачі відчуваються притягнутими за вуха, нечесними, та загалом розгадка більше дратує, ніж радує. Але так, якщо ви з тих людей, що радше б дивилися на те, як сохне гівно, ніж чергове чортове потрапляцтво, то гадаю, шоу не настільки вже й погане, власне, у плані якості воно не краще та не гірше за решту йому подібних, так, навіть у плані трохи кривенької анімації. Якщо ж ні, тоді у підсумку це нудна історія про підлітка крутелика та те, що він просто найрозумніший мамце грає з тих, що грав вашу мамцю. Задачки гівно, графоній посередній, музика нудна, та єдине, що мені у цьому аніме було до вподоби, це дивитися, як ці йолопи страждають. Утім, нащо для цього дивитися це аніме, коли того самого можна досягти, просто дивлячись соціальні мережі?